Це 18-та школа Тернополя. Дев'ятикласниця Тетяна Галяберда каже, зареєструвалася в соцмережі TikTok 2 роки тому. Сама відео не знімає, але переглядає ролики інших. Про спорт, як готують їсти, багато відео є, як там деякі люди танцюють якісь різні танці і багато чого подібного. Дівчина розповіла, як до соцмережі ставляться її батьки. Та кажуть, щоб краще поменше сидіти, краще б щось інше робила, допомагала по домі. Подруга Тетяни, дев'ятикласниця Каріна Підперигора, розповідає, у тіктоці не зареєстрована, але іноді разом з нею на перервах переглядає відео в цій соцмережі. Я не є таким диким противником тіктоку, але просто я не розумію, чому, навіщо тратити весь вільний час для перегляду. Так, там є багато смішних роликів, корисних роликів, але такого, щоб тратити свій вільний час. Про челендж, після якого отруїлися таблетками дівчата з боярки, Каріна Підперегора каже, чула, але ніколи не бачила його в тіктоці. Третьокласниця Марта Олійник каже, не зареєстрована в жодній соціальній мережі. У мене є гуртків багато. Я ходжу на музику, я ходжу на танці, в театральних гуртках. І мені нема часу, по-перше, в ньому сидіти і знімати відео. І я цього не хочу, бо мені цього не потрібно. Шестикласниця Христина Михалків розповідає, зареєструвалася в тіктоці, коли їй було 8 років. Дівчина впродовж 5 років займалася танцями. Свої відео в тіктоці знімає на танцювальну тематику. Найбільше в мене набрало 33 тисячі переглядів, то воно одне відео попало в рекомендації. Нещодавно батьки дівчини проводили з нею виховну бесіду стосовно цієї соцмережі, каже Христина. Вони говорили про ситуацію з дівчатами, які випили 40 таблеток, одна померла, а друга була в реанімації, і мені забороняють дивитися такі типу відео, а так то я дивлюсь тільки танці, мода. Заступниця директора з виховної роботи 18-ї школи Лідія Бачинська каже, організовувала в школі збори і розповідала батькам про випадок отруєння дітей, який стався в Боярці. І цю проблему треба вирішити з самого низу, починаючи від батьків. Я спілкуюся з дітками. Я знаю, що в тіктоці є, до прикладу, контроль, батьківський контроль, але батьки про це навіть не знають. Тобто батьки велика, і повірте мені, що великий відсоток батьків навіть не знає, що їхні діти зареєстровані в цих соцмережах. Психологиня Оксана Бількевич каже, контент у соцмережах може вплинути на психіку підлітків. Ви знаєте, я взагалі за цензуру всього, що ми бачимо, будь-якого контенту – телевізійного, друкованого, соціальних мереж. Чому? Тому що ми не знаємо, коли дитина і що подивиться. Дитяча і підліткова психіка достатньо ранимі і ніжні, вони тільки формуються. І, як я сказала, вони сприймають картинку як правдиву. Тобто всі ці різні жорстокі сцени, да, чи надзвичайно надмірні сцени, вони будоражать фантазію і психіку дитини чи підлітка. Тобто я взагалі за те, щоб була якась цензура. Якщо неможливо це зробити на державному, чи можливо зробити, то батьки, вчительська цензура мусить бути. Оксана Бількевич розповіла, як батьки можуть налагодити контакт з підлітком. Доносити цінність життя, цінність життя своєї дитини для сім'ї, для суспільства. Говорити про те, що вона досягнула і що вона ще досягне. Говорити про власне життя. Тобто встановлювати звичайний людський контакт, як би воно важко не було. Ініціаторка петиції щодо заборони мережі тіктоку в Україні Олеся Горгота розповіла, чому виступає проти додатка. І стверджую, що контент соціальної мережі чи застосунку TikTok є небезпечним, оскільки його неможливо відфільтрувати. Це потік інформаційний, який не підлягає цензурі. Впевнена, що в даному випадку, коли внаслідок такого деструктивного впливу соціальної мережі TikTok в Україні, коли загинула одна дитина, 3 дітей в лікарні, держава має відреагувати на це. Тобто має бути реакція державних владних структур, а саме народних депутатів, Кабінету міністрів, Міністерства освіти і науки України, Президента України, з тим, щоб рецензувати, звернути
звернутися до власників мережі TikTok або до представництва мережі TikTok в Україні із вимогою почати працювати, опрацьовувати цю мережу для унеможливлення подальших трагічних наслідків. Мирослава Муквач, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.